«15 година. Час новин на ТРВ. Дивитися «Заман». 11 січня, 1414-й день анексії Криму. Студія Ескандер Меметов. На тиждень перенесли розгляд так званої справи 26 лютого. Адвокати фігурантів цієї справи повідомили, що причиною переносу стали формальні процедури у суді. Мовляв, не всім учасникам процесу, а саме постраждалим, встигли розіслати копії документів. Сегодняшнее заседание по 26 февраля не состоялось, его отложили на 18 на час дня в связи с тем, что ходатайство об изменении обвинительного заключения не удалось вручить потерпевшему. Вручить почтальону, до кого-то еще не дошло просто, поэтому отложили на 18 на час дня. Підтримати політв'язнів під будівлю окупаційного Сімферопольського райсуду зібралися понад 60 співвітчизників. Просто проходит время, идет тянучка. Все мы знаем, что этот судебный процесс незаконный, над незаконно арестованными людьми. Сегодня судьи не знают, под какую статью подвести, как бы их осудить, чтобы придать вид законности. Чем закончится, у нас всегда кончается хорошо. У нас хайр, поэтому у нас беспроигрышная в любом случае ситуация. Сегодня, как и все такие процессы, бываем, во-первых, поддержать. Справу 26 лютого у Криму порушили майже 3 роки тому. Окупанти судять виключно кримських татар за начебто участь у масових заворушеннях під час мітингу 26 лютого 2014 року. Тоді під стінами кримського парламенту відбулася акція прибічників анексії півострова та кримських татар, які відстоювали територіальну цілісність України. За даними окупантів, в результаті тисняви під час мітингу загинули 2 особи і майже 80 людей дістали поранень. Алі Асанову, Мустафі Дегерменджі, Ескандеру Кантемірову, Арсену Юнусову та Ескандеру Мірвалієву закидають участь у масових заворушеннях під час цього мітингу. Асанов та Дегерменджі нині під домашнім арештом. Решту взяли на поруки. А у так званому окупаційному Верховному суді Криму сьогодні слухатимуть апеляційну скаргу на арешт одного з 5 фігурантів так званої Сімферопольської справи Хізбут Тахрір Узейра Абдулаєва. Засідання відбувається в закритому режимі. Підтримати політв'язня прийшли небайдужі кримці. Особливих сподівань щодо відміни арешту не мають. Інші фігуранти справи Еміль Джамадєнов, Айдер Саладінов, Рустем Ісмаїлов та Теймур Абдулаєв рішення про свій арешт намагалися оскаржити 22 грудня. Утім, суд відмовив усім підозрюваним в задоволенні клопотання та залишив їх під вартою до 11 лютого. Яке рішення окупаційний суд ухвалить сьогодні, стане відомо протягом найближчих годин. Марафон написання листів, що організувала Amnesty International, добіг кінця. Це щорічна наймасштабніша правозахисна кампанія цієї міжнародної організації. Українські правозахисники героєм цьогорічного марафону обрали кримця, політв'язня Емір Усейна Куку, якому загрожує до 25 років в'язниці за начебто створення терористичного осередку в окупованому Криму. Докладніше про листи кримському бранцю Кремля розкажуть мої колеги. Про твого батька я дізналась зі ЗМІ і захоплююся вчинками твого батька Еміра Усейна, який не побоявся виступити проти окупації Криму. Він виступив на захист своїх прав і прав жителів Криму. Ось такі листи вже 3 місяці отримують в організації Amnesty International. В рамках марафону «Напиши на захист прав» люди з усього світу шлють слова підтримки на адресу політв'язня Емір Усейна Куку. Саме його правозахисники обрали героєм цьогорічного марафону від України. Щороку Amnesty International обирає найбільш резонансні історії людей, які несправедливо засуджені в різних країнах світу. Це герої, які борються за права і свободи на території, де вони мешкають. Еміру Усейну Куку нині загрожує 25 років у російській в'язниці за надуманими звинуваченнями. Важливо, що його родина отримає їх найближчим часом. Щойно ми їх спакуємо, ми надішлемо їх меріям і її дітям. І багато листів, власне, адресовуються їм. Для дітей це ніби як магія. Вони не можуть зрозуміти, як це. Люди, яких ми не знаємо, пишуть нам такі добрі, світлі слова. І вони в абсолютному захваті, і це фактично те, що зараз їх тримає в цій складній ситуації. За 3 місяці, що тривав марафон, для Еміра Усейна Куку надійшло із 50 листів, малюнків та підписів. Інформацію про акцію активно поширювали через інтернет. Родина вже отримала частину листів. Підтримкою абсолютно незнайомих людей вражені.
вот отец, как и многие другие, которые не пошли на сговор со своими принципами, совестью, остались верны, ответственны. И эти люди стали действительно героями в глазах своих детей, в глазах общественности. И вот эта акция — это дійсно огромна підтримка. В Amnesty International сподіваються, завдяки марафону люди з усього світу дізнаються більше не тільки про долю Емір Усеїна Куку, а й про інших політв'язнів Кремля та про порушення прав людини, які чинять у Криму окупанти. Нині спільно з Мінінформполітики та організацією «Кримсос» по всій Україні розмістять майже 1,5 сотні білбордів з зображенням політв'язня. Ми прагнемо розповідати його історію якомога більшій кількості людей. Саме тому білборди – це один з найкращих способів, тому що велика кількість людей, просто йдучи по вулиці, має можливість побачити його обличчя, дізнатись про те, ким є ця людина. Перехожі зізнаються, тактика діє. Саме завдяки білбордам дізналися про долю політв'язня. Чесно, я не знала до цього цю людину, до того, як він з'явився на білборді. А коли з'явився, я почитала, і так відмітила для себе. Кримсько-татарський правозахисник, якому зараз в Севастополі шиють справу, здається, там ледь не за тероризм, йому світить, по-моєму, там 25 років тюрми. І в нього ще, по-моєму, на руках малолітні діти є. Здається, якось його прізвище Куку. Своїх учасників марафон обирає щороку. Минулоріч його учасником був Геннадій Афанасьєв. У тому числі й після розголосу, що здійняли правозахисники, чоловіка відпустили з російської тюрми. Раміль Єнікеєв, Нікіта Проскурін, Заман, АТР. Докази про незаконний призов мешканців Криму до лав російської армії збирає нині прокуратура Автономної Республіки Крим. За 3 роки анексії до Збройних сил окупанти призвали понад 10 тисяч мешканців півострова. Це дані Кримської правозахисної групи. Примус українських громадян служити, а також судові позови за відмову від проходження служби – міжнародний військовий злочин, запевняють у прокуратурі. Та наполягають, відомості про це передаватимуть до Міжнародного кримінального суду. Держава-окупант не має права примушувати людей на окупованій території служити в її збройних силах. У прокуратурі Криму просять їх сповіщати про подібні факти. Прокуратурою збираються докази вчинення окупаційною владою злочинів за фактами призову незаконного до лав Російської Федерації громадян України, які проживають на території півострова Крим, надіслання їм відповідних повісток. Оперативним шляхом нами наразі здобуто ряд таких повісток. Проводяться допити свідків. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. У разі смерті особи при цьому злочині від 12 до довічного ув'язнення. Приманка Кримом. Держдума Росії планує спростити надання громадянства тим кримчанам, які покинули півострів до окупації. Про це заявив так званий член комітету з міжнародних справ від окупованого Криму Сергій Цеков. За його словами, нове рішення значно полегшить отримання російського паспорта українцям з колишньою кримською пропискою. Для цього бажаючим навіть скасують обов'язковий тепер іспит з російської мови. Крім цього, кремлівська влада планує скасувати трудові патенти для вихідців з Донбасу, аби в Росії люди із окупованих територій почували себе як вдома і працювали на загальних умовах. Голова МЗС Німеччини виступив за поетапне скасування санкцій проти Росії. Умова поступового виконання Мінських угод російською стороною. На думку Зігмара Габріеля, розпочати скасування антиросійських санкцій можна при тривалому перемир'ї на Донбасі. Це має захотіти Росія виконувати Мінськ. Ідею про одномоментне скасування всіх санкцій проти Росії лише за умови 100% виконання Мінських угод він назвав відірваною від реальності. Економічні санкції проти Росії через анексію Криму та конфлікт на Донбасі ЄС запровадив у 2014-му. У березні 2015-го можливе скасування санкцій прив'язали до виконання Мінську. Очікували, що процес триватиме до кінця 2015-го. Голова МЧС Рефат Чубаров закликав главу МЗС Німеччини не заохочувати країну-агресора. Если кто забыл, не лишне будет напомнить, что катастрофы 20-го столетия, унесшие десятки миллионов человеческих жизней, явились во многом следствием поощрения авторитарных режимов Гитлера и Сталина.
Тим часом Росія не направлятиме свою делегацію на січневу сесію парламентської асамблеї Ради Європи. Причина – до регламенту асамблеї не внесли поправки про захист прав національних делегацій від дискримінації. Про це заявив віце-спікер Держдуми Росії Петр Толстой. Умовою повернення Росії він назвав відповідні зміни в регламенті. Росіяни хочуть досягти скасування санкцій проти національних делегацій, переконаний голова делегації України у ПАРі Володимир Ар'єв. У своєму Фейсбук він назвав прихильників повернення Росії до асамблеї циніками. Це все одно, що не засуджувати злочинця, а змінити свої закони так, аби злочинець таким не вважався, написав Ар'єв. Як відомо, російську делегацію позбавили права голосу в ПАРі у квітні 2014-го через анексію Криму та конфлікт на Донбасі. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Мевлією Мухтаровою. А просто зараз ефір продовжить програма «Бугун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.